У Кривому Розі 68-річний дід розбещував 5-річну онуку. Пенсіонер приїхав погостювати до рідних. Вночі батько маленької прокинувся від шуму в кімнаті доньки. Чоловік застав діда на гарячому і викликав поліцію. Сам родич заперечує свою провину. Нині він під вартою. З дитиною працюють психологи. За вказаним фактом відкрито кримінальне провадження, передбачене частиною 2 статті 156 Кримінального кодексу України, а саме це розбещення неповнолітніх. На теперішній час дана справа перебуває на стадії досудового розслідування. Санкція даної статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі строком до 8 років. Тиждень до Нового року, а люди без газу. У будинку по вулиці Гулі Корольової паливо вимкнули ще у листопаді через витік. Проблему усунули за декілька днів, а ось газ і досі не вімкнули. Чому, розбиралася Юлія Звягінцева. 28 числа минулого місяця. Значить, ми, як говориться, готові лікую пищу. Був у нас газ до часу дня. Після часу дня ми включили газ, газу не обнаружили. Ніхто к нам не заходив. Тоді на труби поставили заглушки. Чому так, за роз'ясненнями люди звернулися в Дніпрогаз. Через кілька днів прийшло таке повідомлення з Дніпрогаза. Прописано, що норма, всі 4 квартири по стояку були відключені. Ізначально причина з аварійної ситуації. Витік усунули, але увімкнути паливо й досі не можуть, кажуть у Дніпрогазі. Все через власників однієї з квартир, мовляв, ті самовільно відновили газопостачання, яке їм перекрили ще 3 роки тому. Ситуация начиналась 28 августа 2016 года. В этот день на пульт аварийно-диспетчерской службы акционерного общества «Днепрогаз» поступила заявка от жителей квартиры номер 9 по дому Гули Королевой 1А. Заявка была связана с запахом газа в помещении кухни. Бригада, которая прибыла на место, выявила, что газовый кран под одной к плите находится в аварийном состоянии. Естественно, для того, чтобы локализовать утечку газа, было выполнено временное отключение. Мова йде про квартиру пані Тетяни. Вот, смотрите. Ничего не отключалось, ничего не отрезалось, ничего не это. Вот она как была, ее никто не красил столь. Жінка говорить, про відключення чує вперше. Більше того, усі 3 роки не лише користувалася газом, а й платила за нього. Нині для того, щоб постачання відновили, має пройти цілу процедуру. Пока ви не дадите нам відрізати трубу, поки ви не прийдете к нам на комісію, комісія вам назначить штраф. Отключение. Потом назначит, вы заплатите штраф, потом вы заплатите за подключение, а потом вам всему стояку весь стояк отключим. Подключим газ. Фахівці говорять, працівники Дніпрогазу мали скласти відповідний акт про виконані роботи. Якщо такого акту не було складено, його не вручали споживачу, то фактично припинення газопостачання не відбувалося. Якщо зараз постачальна організація стверджує, що цей акт був, вони повинні надати його копію, де має бути чітко вбачатися підпис споживача про те, що йому цей акт вручено. Юристи кажуть, щоб розібратися в ситуації, потрібно зробити запит до архівів Дніпрогазу та отримати акт про виконані роботи. Юлія Звягінцева, Олександр Довгань та Євген Дрозд. Деталі. Муніципальна варта та важка техніка. У Дніпрі на вулиці Новокримській демонтували незаконний паркан. Його встановили у сквері імені Янгеля. Всередині розгорнули будівництво. До громадської ради звернулися місцеві жителі. Люди вважають, тут буде черговий магазин. Виявилося, у 2016-му на цій зеленій зоні вже зносили кіоски. Внесли забором буквально за 2 чи за 3 години. І там в зоні забору залишилися дерева, поки їх не рублять, але я думаю, що вночі їх не буде. Ми по даному питанню звернулися до департаменту парків і рекреації для уточнення ситуації. У мене з собою рішення міської ради, де чітко виділені межі зеленої зони. І ця зона не підлягає забудові.